Бажаю здоров'я. 3 вересня 2024 рік і мені періодично пишуть у особисті, що у когось із родичів є безвісті пропавші, щоб вияснили, що з ними сталося і як отримати тіло загиблого солдата. Ну, по-перше, хочу сказати, що в мене немає доступу до такої інформації, то не треба писати по цьому питанню мені, але я розповім, чому так стається, що у нас є і безвісті пропавші. Справа в тому, що коли ворог розбиває нашу вогневу позицію, є у нас і загиблі, є і поранені. Але є пріоритет, евакуація спочатку йде поранених, кого можна ще спасти. Другою чергою вже йде евакуація саме загиблих. Але буває така ситуація, що ворог може зайти на цю позицію, де у нас лежать загиблі, чи дуже щільний вогонь по цій позиції постійно йде. І дуже небезпечно забирати 200-х, хоча у нас і пріоритет стоїть усіх забирати. Бувала така ситуація, що група евакуації виходила, і щоб забрати одного 200-го, у нас були і загиблі медики під час цієї операції. Ну, щоб вивозити 200-го з мінімальними втратами, то потрібні безпілотні наземні комплекси, на які можна було покласти загиблого, і він в автоматичному режимі все привіз тіло до нас. Саме сьогодні хочу познайомити вас з взводом безпілотних комплексів «Корвус». Це 2-й стрілецький батальйон, який займається саме розробкою та виготовленням цих комплексів, які вже у нас працюють, але їх потрібно набагато більше. То хлопцям потрібні запчастини для того, щоб збирати ці комплекси. І я відкриваю збір на 300 тисяч гривень саме для них. Буде Монобанка, буде Приватбанк, буде PayPal. Також у кінці відео я розповім, які будуть захочені призи для тих, хто донатить. То давайте спочатку ще подивимося відео від 2-го стрілецького батальйону. Наш підрозділ вирішує такі задачі, як налаштування логістики, доставка провізії, доставка БК. Також, на жаль, бувають троєчки, двоєчки, які треба евакуювати. Це дуже тяжко буває зайти, дуже тяжко ще вийти звідти. Завдяки даній системі рятується людське життя, так як хлопці не ризикують своїм життям. Залізо можна буде відновити. Так, воно теж ламається, але це залізо. Життя станеться в руках людини. Одна з давніх місій була це доставка боєкомплекту, боєприпасів, мін для наших мінометників, які відпрацювали в той день дуже влучно і дуже вчасно. Сонце пече і добре пече. Тобі ж вода не тільки виходить на тилових пунктах, а також вона і виходить у хлопців на передньому краю. Вона їм потрібна. І завдяки роботизованим системам ми можемо нашим хлопцям допомогти, щоб вони розуміли, що за них ніхто не забув. На даний час ми потребуємо також запасних частин, які, на жаль, в Україні не можемо придбати. Ми їх замовляємо за кордоном. Це буває не день, не два і не тиждень. На жаль, час грає проти наших хлопців. Ми не зупиняємося на одному, ми вдосконалюємося, розроблюємо інші роботизовані системи, які будуть допомагати нашим хлопцям. Також є винаходи, які будуть займатися не тільки доставкою і іваком, також будуть займатися знешкодженням ворога. Наразі не можемо вам їх показати. Я вважаю, та й не тільки я, і наші хлопці всі вважають, що за роботизованими системами майбутнє. Ми військовослужбовці 2-го стрілецького батальйону, взводу безпілотних комплексів «Корвус», 93-ї бригади «Холодний Яр». Звертаємось до YouTube-каналу «Мотолайф» за допомогою у зборі на запчастини для укомплектування та вдосконалення роботизованих систем, які використовуються під час виконання бойових задач на позиціях переднього краю. Слава Україні! Героям слава! То ви бачите, що 93-я окрема механізована бригада – одна з небагатьох бригад, яка сама збирає кошти, сама закуповує запчастини, сама
конструює різні прилади, як і реби, боєприпаси, і ось наземні безпілотні комплекси. І, можна сказати, ми самі все збираємо, самі все купуємо, розробляємо і воюємо. Важко, звичайно, так все відбувається. Не розумію, чому немає такого фінансування, щоб ми все зробили одночасно, мабуть, квіти на клумбах в різних містах чи асфальт, десь він важніше. Але ми воюємо і ми хочемо повернутися додому живими з перемогою. То прошу долучитись до цього збору. Хочеться дуже швидко його зібрати, хлопцям відправити для того, щоб вони купили усі запчастини і щоб максимально ці системи берегли життя наших солдатів. І зараз я покажу, які у нас призи будуть на цьому донаті. Розіграш у нас буде проводитись автоматично у банці, буде 3 місця. 3-е місце у нас отримає отакий тубус. Всередині у нас будуть шеврончики 93-ї бригади. Далі у нас 2-е місце, це у нас буде ніж від торгової марки «Інгул». Все забрендовано 93-ї бригади. І 1-е місце у розіграшу буде отака гільза. Це у нас ручна робота, 93-я бригада, Холодний Яр. Отака гільза буде відправлена, хто 1-е місце. Також ті, хто буде донатити від 30 тисяч гривень, вони автоматично 100% отримують прапор 93-ї бригади з індивідуальним підписом. Також буде приз за самий великий донат, це теж прапор. Але якщо задонатить той чоловік, який вже нам донатив, найбільший донат, і він має вже цей прапор, то він має право сказати, що замість прапора відправте мені от такий ніж. То от такий розіграш буде на цьому зборі. То долучаємося зараз до збору коштів для взводу безпілотних комплексів «Корвус». Це 2-й стрілецький батальйон. І тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.